Нажені вкусу. Супер. Я взагалі вважаю, що наша група це саме крута група. Чесно, була я в іншій, думала піду з цієї школи. Як попала в нашу групу, це просто феєрично. Я бажаю, щоб кожен із вас влаштувався на канал, я буду дивитися всі ваші програми. Три речі, які змінилися внутрішньо. Внутрішньо? Блін, я хотіла бути телеведучою, потім перехотіла, тепер знову захотіла. Це перше. Ще дві. Це перше. Друге, я знайшла нових знайомих. І третє, я дійсно розкрила свої таланти, і я знаю, що я хочу вести. І я буду йти до цієї цілі і мрії. Що хочемо вести? Що хочемо вести? А може заміню Катю Осадчу? А може буду вести шоу «Куб» на СТБ? Подивимось. Дивіться в наступному сезоні. Дякую.